Кількість християн і мусульман у світі майже зрівняються, а до 2070 року мусульмани становитимуть більшість. Про це йдеться у доповіді, поширеній профільним підрозділом дослідницького центру імені П'ю у Вашингтоні. За станом на 2010 рік у світі налічувалося близько 2,2 мільярдів християн. Вони складали майже третину, а це 31% усього населення земної кулі. У мусульман відповідні показники були помітно меншими – 1,6 мільярди осіб, тобто 23%. Проте прихильники ісламу живуть у демографічно найбільш динамічно зростаючих регіонах планети. За оцінками американських фахівців, до 2050 року їх загальна чисельність збільшиться на 73% проти 35% у християн. У підсумку, серед 9,3 мільярдів землян тих і інших стане майже порівно – 2,8 мільярди мусульман і 2,9 мільярди християн. До речі, близько 40% останніх будуть жити в Африці південніше Сахари. У Європі внаслідок міграції частка мусульман складе близько 10% загальної чисельності населення. У ряді країн, включаючи Великобританію, Нідерланди, Францію, християни перестануть становити більшість. У США іслам стане другою за кількістю прихильників релігії після християнства, випередивши іудаїзм. Частка християн в Америці зменшиться з 3/4 до 2/3. Єдина з великих світових релігій, в якій дослідники з центру імені П'ю взагалі не очікують кількісного приросту у найближчі 4 десятиліття, є буддизм. Це пов'язано з тим, що у буддистів спостерігається найнижчий серед віруючих рівень народжуваності – у середньому по 1,6 дитини на кожну жінку. У мусульман і християн показники найвищі – 3,1 і 2,7 відповідно. Згідно з проведеними дослідженнями, щоб нація прожила понад 25 років, коефіцієнт народжуваності повинен бути 2,11 дітей на землі. Якщо менше за такий показник, ймовірно, з часом нація зникне. За всю історію людства жодна нація не змогла відновитися, якщо коефіцієнт народжуваності був 1,9 дітей. А якщо цей показник ще нижчий, то жодних шансів зберегти ту чи іншу націю немає. Принаймні так кажуть вчені. Адже за таких показників для відновлення потрібно від 80 до 100 років. Та економічної моделі, яка б могла підтримати існування нації так довго, і досі не існує. Математика тут досить проста. Якщо є дві пари батьків, і у них народжується тільки по одній дитині, виходить, що кількість дітей у 2 рази менша, ніж кількість дорослих у родині. І якщо у кожної дитини народиться ще власна донька або син, то онуків буде вже у 4 рази менше, ніж дорослих батьків у родині. А як усім відомо, коли скорочується населення, то скорочується і нація. В Україні за перші 6 місяців 2023 року народжуваність знизилася на 28% порівняно з аналогічним періодом до повномасштабної війни. Це рекордне падіння показника від моменту здобуття Україною незалежності 1991 року. Щодо інших країн, то коефіцієнт народжуваності у Франції складає 1,8, в Англії – 1,6, у Греції – 1,3, в Італії – 1,2, у Іспанії – 1,1. У цілому Європейському Союзі, у країнах коефіцієнт народжуваності наразі в середньому дорівнює 1,38 дітей на одну сім'ю. Історичні дані свідчать, це число неможливо збільшити. Ймовірно, що якщо ситуація не виправиться, то з роками Європа у сучасному вигляді перестане існувати. Світ змінюється, і до цього потрібно готуватися кожному.